Доба від розпуску каталонського парламенту. Після напруженої ночі мітинги в Барселоні і Мадриді вщухають. Про те, як минув день в Іспанії, детальніше розкаже Роксолана Лісовська. Ось такі вулиці Барселони зараз. Люди потроху починають розходитися. Уночі там були протести. Мітингарі побили вікна місцевої радіостанції. Каталонці розділилися на два табори. Частина з них за незалежність, частина проти. Мені не подобається, що Рахой – лідер Іспанії. Не бачу сенсу в тому, щоб він був ще й лідером Каталонії. Передусім, цей чоловік навіть не знає каталонської. Це все дуже сумно. Зранку я їхала у потязі, і там був молодий хлопець-сепаратист, який вигукував різні образливі речі. Це дуже сумно, що наш народ розділений. А це вже вулиці Мадрида. Тут теж мітинги. Тисячі людей з прапорами Іспанії вийшли на площу Плаза де Колон. Вимагають цілості Іспанії. Я цілком упевнена, якщо якийсь конфлікт починається, то він обов'язково продовжиться. Але я також упевнена, що національна поліція і охорона діятимуть цілком правильно і захищатимуть законність. Напередодні Верхня палата іспанського парламенту, Сенат, ввела в регіоні пряме управління з Мадрида і призначила позачергові вибори. Управління Каталонією поки що передали віце-прем'єр-міністру Іспанії Сорайі Саенс де Сантемарії. Колишній лідер Каталонії Карлес Пучдемон своєї відставки не визнає. Про це сказав у відеозверненні на каталонському телеканалі ТВ3. Закликав мирно захищати незалежність. Ми хочемо і надалі працювати, враховуючи труднощі теперішнього часу. Ми й далі працюватимемо заради вільної країни. Учора рішення про незалежність ухвалив каталонський парламент. 70 депутатів підтримали відповідну резолюцію, 10 висловилися проти. А вже через годину іспанський парламент дозволив уряду запровадити пряме управління у Каталонії. Розпустити парламент, а отже і уряд Каталонії, і провести там позачергові вибори пропонував прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. Поки нової влади не сформують, керуватимуть каталонськими справами безпосередньо з Мадрида. Так передбачає 155 стаття іспанської конституції. Роксолана Лісовська, новини на Першому. До нашого ефіру приєднується кореспондентка Радіо Свобода Яніна Брензей, яка нині в Барселоні біля будівлі Генералітету. Яніно, добрий вечір. То як розвиваються події зараз? Добрий вечір, студія. Сьогодні в Барселоні, на щастя, все відносно спокійно. Я зараз знаходжуся саме на тій площі, де вчора відбувалися багатотисячні народні гуляння на честь проголошення незалежності Каталонії. І от зараз тут від цього вже майже нічого не залишилося. На площі здебільшого журналісти та туристи, а на будинку Генералітету все так само майоріє іспанський прапор. Його не зняли, хоча вчора на це сподівалися багато прихильників незалежності. Утім, все ж таки, хоча і акція вчора була мирна після проголошення і після прийняття декларації незалежності, але після того все ж таки трошки почубилися прихильники незалежності та сторонники єдності Іспанії. В результаті цього троє людей постраждали, але з незначними пошкодженнями вони потрапили до лікарні. Зараз все з ними нормально. В Мадриді сьогодні багатотисячна акція відбулася сторонників єдності Іспанії. Така ж акція у ці години відбувається у Тарагоні, це місто в Каталонії. І от на завтра прихильники єдності Іспанії і противники незалежності, відповідно, Каталонії, скликають своїх однодумців на мітинг до Барселони. Тож завтра тут також має відбутися потужна акція на підтримку Іспанії. Ми слідкуватимемо за тим, що відбувається, і будемо розповідати про це у прямих ефірах. Студія. Дякую, Яніно. З нами на прямому зв'язку була кореспондентка Радіо Свобода Яніна Брензе, яка розповіла нам про ситуацію в Іспанії.